Миколаївський облдержадміністрації говорив про готовність до боротьби з коронавірусом. Миколаївські тхеквондисти взяли участь у змаганнях у Швеції. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв, студії Світлана Кльосова. На Миколаївщині не зареєстровано жодного випадку захворювання коронавірусом. Про це повідомив заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненко під час брифінгу в Миколаївській облдержадміністрації про готовність до боротьби з коронавірусом. На сьогоднішній день в області не зареєстровано випадку, підозрілих також немає, алгоритми в нас відпрацьовані є. Ми також визначили бригади екстреної допомоги, які зможуть у разі виклику надавати екстрену медичну допомогу і госпіталізувати пацієнтів до обласного центру лікування інфекційних хвороб. В свою чергу керівник лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, на сьогоднішній день місцеві фахівці не діагностують коронавірус. У разі виявлення вірусу хворого поміщають в спеціальний бокс, а аналізи направляються на дослідження в референс-лабораторію до Києва. На сьогоднішній день алгоритм побудований так, що на нашому рівні ми не діагностуємо коронавірус. Ми діагностуємо будь-яке вірусне захворювання. Якщо діагноз не підпадає, клінічна картина не підпадає з тим, що ми бачимо вірусологічно, ми цей матеріал направляємо до референс-лабораторії центральної центру громадського здоров'я, яка на сьогоднішній день забезпечена саме цими діагностичними середовищами під цей коронавірус. Виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. На теперішній час ми укомплектовані костюми спецодягу, це одноразового використання, це захисні окуляри, це де засоби, в яких навіть сертифіковані вони як засоби вірусоцидної активності, навіть коронавірус прописаний, в них вже вони діють. І на сьогодні вистачає респіратори, захисні маски та щитки, і все таке інше. На сьогодні нам вистачає, ми працюємо в штатному режимі, і зазначу, що навіть у відділеннях є і багаторазове використання костюмів, які підписані, все згідно, як положено там працювати. Аби уникнути захворювання, лікарі радять часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. Під час кашлю та чхання прикривати рот і ніс паперовою хустинкою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель, задишку, зверніться до лікаря та повідомте йому попередню історію подорожей. Не споживайте сирих чи недостатньо термічно оброблених продуктів тваринного походження. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські спортсмени повернулися зі Швеції, де 23 лютого здобули на турніри Всесвітньої федерації тхеквондо з Хельсінборг Open G1 дві золоті медалі. Одна з переможниць турніру Хельсінборг Open G1 Єлизавета Коптєва – багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, останній бій був найважчим і перемогу виборола в останні секунди. Золота медаль додала спортсменці бали в міжнародному рейтингу. Це був рейтинговий турнір. Я піднялася після цього турніру у рейтингу на ступеньку вище. І це можливість приймати участь у наступних більш важливих турнірах. Ще одну золоту медаль турніру завоював Сімур Мірзоєв. Тхеквондисти Марія Лабузова та Олександр Смирнов завоювали п'яте місце. Тренер Григорій Хозяїнов розповідає, що високого результату спортсменам вдалося досягнути завдяки участі у навчально-тренувальних зборах та в рейтинговому турнірі «Тхеквондо Кемп енд Кап» Київської школи спорту, що провели з 13 по 16 лютого 2020 року в Києві. Організовували кращі тренери України та тренери з Франції і Куківона. А на школі спорту наші спортсмени зайняли, провели по декілька боїв та Коптєва Лізавета зайняла перше місце на цьому турнірі, а Смирнов Олександр – третє місце.
Учасниками відкритого всеукраїнського турніру чемпіонат Київської школи спорту стали 800 хеквондистів із 19 регіонів України, а також спортсмени із Білорусі, Молдови, Польщі, Латвії, Узбекистану та Грузії. Відзнаку «Кращий тренер» серед учасників турніру Київської школи спорту вручили Григорію Хозяїнову. Відзнаку «Кращий спортсмен» отримав миколаївський хеквондист Сімур Мірзоєв. Тетяна Бакоцька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Тетяні Макшеві. Тож не примикайтесь.